В очікуванні дива юні ужгородці зібрались на площі Петефі. Є у світі гарне свято, є у світі чарівне. Україна любить нас всі, і треба їх захищати і їм відправляти листа, щоб ми їх любили. І ми якщо ми будемо їх любити, наших воїнів, тоді ми переможемо і ми за славу Україну. Діти готуються до зустрічі з Святим Миколаєм. Їх чекає свято. Тут на Петефі вже встановили ялинку, незважаючи на дискусії серед містян. Красуня штучна, її придбали кілька років тому. Прикраси та ілюмінація теж минулих років. Зібрали ялинку за кошти меценатів. З цього приводу було багато дискусій, доцільність встановлювати ялинку новорічну недоцільно. Ми провели опитування, і все ж таки більшість схилилася до думки, щоб ялинку цю встановити, як і в минулих роках. У нас поряд є наші навчальні заклади, в яких також передбачені укриття. Маємо також угоди з нашими закладами громадського харчування, де є напівпідвальні, підвальні приміщення у випадку оголошення повітряної тривоги, щоб ми могли вчасно перебути в цей час в укриттях. Містяни ідеї раді, кажуть, діти заслуговують на свято. Дітям свято потрібне, а дорослі вже підлаштуються, бо якщо то все тримати так в напрузі, то теж не здорово. Трохи свята нам треба. Обов'язково діти повинні мати таке свято, і не тільки діти, тому що ми на цих святах виросли. І обов'язково треба, щоб воно було, і обов'язково, щоб це свято миру, дитинства. Актори лялькового театру влаштували для малят свято. Співали, танцювали, водили хороводи. А запалювали вогні на новорічній красуні Святково. Цю почесну місію доручили поважному гостю – Святому Миколаю.